Депутат, який підірвав гранати у сільраді на Закарпатті, отримав довічне ув'язнення. Внаслідок інциденту постраждали понад 20 людей, двоє померли у лікарні. Депутата Крецівської сільської ради на Закарпатті, який торік у грудні під час сесії підірвав кілька гранат, засуджено до увічного ув'язнення. Як повідомили у Службі безпеки України, 15 грудня 2023 року депутат підірвав у сесійній залі сільради три бойові осколкові гранати РГД-5 та Ф-1. Унаслідок вибухів постраждали 26 громадян, а двоє з них згодом померли від тяжких поранень. Так, один із чоловіків помер наступного дня після теракту, а інший – через місяць. За даними слідства, зловмисник заздалегідь підготувався до злочину. Спочатку він задіяв власні зв'язки у кримінальних колах, щоб придбати бойові гранати, а потім сховав їх у власному помешканні, вказано в повідомленні. Зазначається, що у день засідання сільради депутат приніс гранати до приміщення держустанови і ненадовго, залишивши сесійну залу, привів їх в бойову готовність. Повернувшись назад, зловмисник дістав гранати з кишень куртки та почергово кинув на підлогу кімнати, де перебував майже повний склад депутатського корпусу сільради. Про це інформують у Службі безпеки України. За даними Офісу Генпрокурора, депутата визнано винним у вчиненні терористичного акту, який призвів до загибелі людей, а також незаконному поводженні з вибуховими пристроями. Його засуджено до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. В Офісі Генпрокурора повідомили, що чоловік був поміщений під варту в Закарпатську УВП номер 9 і там перебуватиме до набрання вироком законної сили. Для відшкодування завданої внаслідок теракту майнової шкоди Корецівській сільській раді до депутата заявлено цивільний позов. 15 грудня 2023 року в будівлі Керецівської сільської ради Закарпатської області пролунали вибухи. Місцевий депутат від партії «Слуга народу» Сергій Батрин кинув на засіданні сесії три гранати. Нагадаю, що від підриву постраждали понад 26 осіб. Згодом двоє померли. За даними слідства, у той день депутати обирали секретаря сільської ради, розглядали фінансові питання, бюджет на наступний рік та умови оплати праці голови сільради. Саме з метою впливу на ухвалення цих рішень чоловік і вдався до скоєння теракту.